Один воєць загинув, і ще двоє зазнали поранень. Диверсійна група бойовиків атакувала український опорний пункт біля Мар'їнки. Учора ввечері приблизно десяток терористів у притул наблизилися до позиції українського війська. Зав'язався бій. Бойовики підійшли на відстань кидка гранати та відкрили вогонь зі стрілецької зброї та підствольних гранатометів по наших бійцях. У відповідь українські воїни застосували також стрілецьку зброю та дали відсіч окупантам, відбили підступну атаку ворога. Завдяки професійним діям наших армійців диверсійна розвідувальна група противника в паніці відступила. На жаль, під час бою загинув один армієць. Біля тієї ж Мар'їнки троє українських прикордонників зазнали опіків сітківки очей. Про таке нині повідомили в прикордонній службі. Пояснили, проти прикордонників найімовірніше застосували лазерну зброю, так звані сліпучі лазери. Вони є на озброєнні російської армії, але під забороною міжнародних конвенцій. А в ОБСЄ нині повідомили, за їхніми спостереженнями, вогню в зоні АТО цього тижня тільки побільшало. Наймасованіше вдаряють на Маріупольському та Донецькому напрямках, найгарячіше в районі Авдіївки. Епіцентром напруги залишається Авдіївка, де противник вів вогонь по наших позиціях зі 120 та 82 міліметрових мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. В Авдіївці маємо жертви серед мирного населення. Місцеву жінку відвезли до лікарні з вогнепальною раною. Також у місті частково відновили електропостачання, але терористи знову пошкодили фільтрувальну станцію, тож із водою і далі складнощі.